Жителі Олександрійської громади тепер можуть зареєструватися на прийом до ЦНАПу через портал «Дія». Для цього достатньо або прийти в приміщення ЦНАПу, або ж скористуватися вдома своїм гаджетом. Людина вибирає відповідну послугу, дату, на яку відкрита черга, час, який вільний. Запрошуємо номер. Далі вона обов'язково повинна внести прізвище, ім'я, по батькові своє повністю. Тепер для отримання талона на прийом до Олександрійського ЦНАПу необхідно зазначати своє прізвище і телефон. Ця умова обов'язкова при реєстрації через портал «Дія». До цієї загальнодержавної платформи ЦНАПів днями приєднався центр в Олександрії. Дана система передбачає єдині стандарти запису в електронну чергу для громадян по всій території України. Тобто одні послуги, одні назви послуг, одні розділи, підрозділи цих послуг. Тобто людина, звертаючись до нашого ЦНАПу з іншого міста, якщо вона користувалася вже електронною чергою «Дії», без проблем скористається чергою в нашому ЦНАПі. Зареєструватися в чергу можна самостійно через веб-портал ЦНАП, скориставшись вкладкою «Запис на прийом» або безпосередньо у приміщенні центру. Отримати талон також можна в адміністратора на рецепції. Тепер при самостійній реєстрації людина має уважно обирати послугу. Відмінність від тієї черги, що в нас була, з чергою Мінцифри, це те, що немає відповідно чат-боту, який самостійно обирав людині талон на відповідну послугу. Зараз це все повинна контролювати людина, не робот, який був в чат-боті, а людина, яка самостійно для себе записується на прийом до адміністратора. Адміністратори ЦНАПу тепер проводять прийом лише за наявності іменного талону. Його реєстрацію можна легко перевірити в системі електронної черги. Ми бачимо, скільки людей взяло талонів на сьогоднішній день, і коли вони далі беруться, теж бачимо, хто їх бере, також бачимо, яка особа. От у нас підходить час, ми бачимо, що на 9, наприклад, годин у нас така-то людина. Ми натискаємо кнопочку «Зарезервувати талон», потім запросити особу. Запрошення на прийом оголошується і демонструється на екрані у залі реєстрації. Користувачі вже встигли оцінити можливості нового сервісу. Дуже зручно, оперативно. Отримав талончик і буквально через 2 години я вже мав змогу зареєструвати, здійснити свої дії по реєстрації. Крім Олександрійського центру, до єдиної загальнодержавної системи запису в електронну чергу через портал «Дія» на Кіровоградщині вже приєднався також ЦНАП у «Новоукраїнці». Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СІБІН.